Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». І спочатку коротко про головні події. Пластуни закликають громадськість здавати кров для постраждалих на сході України. Нові керівники комунальних закладів Тернопільщини працюватимуть за контрактом. Сьогодні випускники загальноосвітніх шкіл здавали зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Перш ніж перейти до вістей з України, маємо інформацію обласного гідрометцентру. У зв'язку з виходом активного циклону з південного заходу та проходженням його атмосферних фронтів, завтра на Тернопільщині погіршаться погодні умови. Часом дощі, вранці та вдень сильні дощі, грози, вранці та вдень місцями град, поривчастий східний вітер. Зниження температури повітря вночі 8-13, вдень 14-19 градусів тепла. Медико-метеорологічна ситуація третього типу. Надалі опади поступово припиняться і до кінця місяця очікують до 26 градусів тепла. І тепер вісті з України. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Згідно з документом, військова служба в особливий період зараховується до вислуги років, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби на пільгових умовах у порядку, який визначається Кабінетом міністрів України, повідомляє сайт президента України. Рада Федерації Росії скасувала свій дозвіл президенту Володимиру Путіну на застосування Збройних сил проти України. За відповідне рішення проголосувало 153 зі 154 членів Радфеду. Скасування цього дозволу було однією з вимог Заходу до Росії, аби уникнути запровадження жорстких санкцій проти основних секторів російської економіки. І президент України Петро Порошенко під час зустрічі з керівниками силових структур віддав наказ без коливань відкривати у відповідь вогонь по бойовиках, повідомляє прес-служба глави держави. Служба безпеки України вирішила виплатити винагороди у розмірі 100% місячного грошового забезпечення своїм співробітникам за участь в антитерористичній операції. Про це сказано в наказі голови СБУ Валентина Левайченка. Винагороду будуть виплачувати від дня фактичного початку участі військовослужбовця в операціях і заходах антитерористичної операції, а виплату припиняти від дня завершення такої участі. І далі про події в області. Проєкт рішення обласної ради щодо кадрової політики керівників комунальних закладів Тернопільщини репрезентували в обласній раді. Як наголосив голова облради Василь Хомінець, більшість регіонів уже працюють згідно з таким важливим документом, що є частиною антикорупційної програми спільних дій влади і громадськості та розширює повноваження місцевого самоврядування, продовжує Лариса Миргородська. За словами голови обласної ради Василя Хомінця, нині у комунальній власності 168 закладів і підприємств краю. У понад 20 з них керівники призначені ще за часів радянської доби. Згідно з розробленим проектом, починаючи з 1 жовтня цього року, нові очільники працюватимуть лише на контрактній основі. Попередньо їхні кандидатури обговорюватимуть на громадських слуханнях. Таким чином, жителі краю братимуть безпосередню участь в призначеннях керівників, наприклад, медичних чи освітніх закладів. До речі, саме на корупційні дії в цих галузях найбільше нарікань, зазначив Василь Хомінець. Щороку керівники комунальних установ і підприємств звітуватимуть про свою роботу перед депутатами. Проект рішення розглянуть на черговій сесії обласної ради 3 липня. Тобто ми довго час сподівалися, що таке рішення мало би бути на центральному рівні, і воно неодноразово презентувалося публічно. Але воно з тих чи інших причин не було прийнято, хоча воно діє в ряді областей України. То прийшовши, коли мене обрали головою обласної ради, я сказав, одним з моїх моментів це буде підвищення ролі власних депутатів, це антикорупційна складова і прозорість прийняття рішень. Тому ми наперед його презентуємо як проєкт рішення. Тому ми хочемо, щоб рішення було максимально прозоре. Воно було оприлюднене в газеті «Свобода» ще за 9 травня.
воно як регуляторний акт було, прийшло процедуру згідно закону про регуляторну політику України, воно було оприлюднене, до нього є правки, були правки, зауваження, пропозиції. І на друге пленарне засідання 50-ї сесії воно буде презентувати вже як проект і надіємося, воно буде прийняття рішення. Проект рішення передбачає не лише порядок призначення і звільнення керівників, а й управління майном підприємств і установ комунальної власності. Буде розглядатися питання про порядок відчуження майна, бо було дуже багато запитань керівників. Ви пам'ятаєте, може, вас такий викликало інтерес рішення про продаж автомобілів в комунальному автотранспортному підприємстві. Якраз буде 3 липня прийнято рішення, як це все робиться, там дуже великий документ, але він скрупульозно визначає всю процедуру відповідно до діючого законодавства. Як наголосив голова обласної ради Василь Хомінець, ухваливши на сесії самоврядного органу проект рішення про затвердження положення про порядок призначення на посади та звільнення з посад, укладення контракту з керівниками підприємств, установ і організацій спільної власності територіальних громад селищ і міст Тернопільської області, депутати зроблять реальний крок до прозорості у роботі органів влади і виявлять свою позицію щодо боротьби з корупцією. В області, як і в Україні загалом, триває обговорення внесення змін до основного закону України, зокрема у частині децентралізації державної влади та реформи місцевого самоврядування, які сприятимуть розширенню повноважень територіальних громад. Експерти вважають, що це сприятиме певній економічній самодостатності регіонів та збільшить громадський вплив на місцеву владу. Я за. Я абсолютно 100% за. Це хороший шлях розвитку нашої України. Особливо укрупнення районів. Я рахую, що в Тернополі, Тернопільській області повинно бути 4 райони. Ну, на мій погляд. Але одночасно, напевно, від по селах, отакого шляху, напевно, треба взяти кращі зразки з європейського, напевно, з польського варіанту. Там теж було 50 воєвод, стало 13, і набагато краще стало. Але, безумовно, зробити від чи місцево от в селі одного, який мав би там можливості і нотаріальні, і так далі, ось такого зразка. Ну, це вже таке дискусійне питання, але, в принципі, я тільки за, щоб от таким шляхом розвивалася Україна. Зараз мовиться про ліквідацію обласної державної адміністрації, а це не призведе до сепаратистських настроїв. От ми вже маємо, тобто влада тоді переходить реально до обласних рад. І так зле, і так недобре, знаєте, як кажуть. Ну, ми не знаємо, як би було. Ну, є позитив і в призначеннях, безумовно, є. А з іншого боку, квотні призначення, підкилимні призначення. З іншого боку, наприклад, на Галичині непогано було б вибирати, все-таки вибрали би. А на Сході, напевно, би, може і призначати. Ну, важко мені судити, як от так би було б найкраще. Ну, але треба пробувати. Це саме головне, що потрібно, треба міняти ротацію влади обов'язково, бо інакше вони засиджуються. А що, приміром, може зробити сільський голова от у маленькому столі? У нього ж немає ні коштів. Ну, що він може зробити зараз? Ну так, без коштів важко щось зробити, звичайно. Але колись вони були і діяли, і були створені. Чому? Тому що кошти в них були. Чому зараз коштів немає? Де вони всі йдуть? І де вони поділися всі кошти? Оце якраз йдеться про децентралізацію влади, щоб кошти не залишалися на у центральних органах влади, рівні, а розходяться в місцеві органи влади. Так, звичайно. Ви за це? Щоб гроші були у нас, а не там, і потім невідомо, де вони зникали і кого вони збагачували. Люди здають ці гроші, платять податки, і вони повинні у вигляді різних допомог, різного упорядкування міста чи села, повинні вертатися назад в громаду до людей. Це нормально, це так у всьому світі. От ви кажете про весь світ. От, наприклад, приміром, у Польщі, там немає як голови сільської ради, якому платить держава. Так. Там є, наприклад, староста, якому платить громада. І він вирішує ті питання, які потрібно громаді. Це якраз гроші напряму, і вони діють. А коли у нас починається переливання з кишені в кишеню гроші, то тоді якраз і не видно ніде ніякої роботи, тільки гроші десь зникають. Я навіть не знаю, що вам сказати. Не знаю. Що я можу сказати? А ви часто звертаєтеся до сільської ради? Ні, не часто. Ну, коли ви останній раз заходили в сільську раду?
там що звертатися, що не звертатися, не доходить до нікого. Там порядку в місті нема. Голова сільської ради тільки собі магазини, хати виставляє і все решта, а люди його не інтересують. Чи добре це, чи це буде погано, якщо ми зробимо зараз реформу кардинальну, так, тих чи інших рад, але, ну, напевно, зміни повинні бути. Можливо, це треба робити поступово? Однозначно, не кардинально, тому що ми не знаємо, чи те, якщо ми зробимо крок вправо, чи він буде добре, чи все-таки зробити крок вліво, і він буде нам позитивний. Так? Це повинна бути поступова, однозначно робота, це має бути по кроку, попланово, і, напевно, має бути, все-таки ми маємо керуватися не якимись амбіціями, а тільки мудрими рішеннями щодо цього. Всеукраїнського тижня здачі крові тернопільські пластуни закликають долучитися до цієї благодійної акції. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Колись на станцію переливання крові люди приходили, як розповідають, цілими колективами. Нині ситуація значно інша, охочих поменшало, проте все ж бажаючі є. Люди розуміють, що біда може трапитись, на жаль, з кожним. І річ зовсім не в матеріальній компенсації, яка сьогодні становить 25 гривень. І не в горняткові чаю та печиві, якими вас тут обов'язково пригостять. Усі розуміють, особливо в такий складний для держави час, донорська кров може врятувати життя, зокрема, не лише військових, а й мирних жителів на сході України. Пластуни дану акцію в Тернополі організовують не вперше. До неї може долучитися кожен бажаючий віком від 18 до 60 років. Для того, щоб стати донором, потрібно прийти на клінічну 8 і здати свою кров людям, які знаходяться зараз на сході і потребують нашої допомоги. Бажаючих стати донорами і справді стало більше, принаймні так розповідають медики. Люди кажуть, відчувають моральну потребу в цьому. Як розповів головний лікар Тернопільської станції переливання крові Петро Лучанко, на сьогодні заготовлено достатню кількість крові, щоб надати її потребуючим в разі необхідності. Акція – це дуже важлива річ. Її треба проводити не тільки, коли є проблема, десь чи не проблема. Її треба час від часу проводити, тому що є лікувальні заклади, які потребують і без акції, і з акціями крові, компонентів крові. Скажімо, міська лікарня дитяча, гематологія, там є хворі дітки, яким постійно то треба. Онкологія – то ж саме. І обласна університетська лікарня – це їй завжди потрібно. Значить, вся кров, яка буде заготовлена, під час акції буде розділена компоненти і препарати, будуть вилучені препарати. Якщо б поступило якесь замовлення, що комусь треба, чи на півдні, чи на сході, допомоги від нас, ми за 5 хвилин це рішаємо. Але воно має бути все в законі. Молодих людей, які приходять здати кров, сама процедура ж ніяк не лякає. Усе відбувається швидко, спокійно. І головне, вони переконані, роблять добру справу. Хоча, звісно, не кожен може стати донором. Для цього слід бути здоровою людиною і не мати жодних протипоказів. Чому ви прийшли сьогодні? Для того, щоб підтримати хлопців, які зараз воюють на сході. Вони потребують нашу кров. Ви перші стали? Перші. І далі про освіту. Сьогодні випускники шкіл проходили зовнішнє незалежне оцінювання з біології. На одному із пунктів тестування, що у загальноосвітній школі номер 24, побувала наша знімальна група. Для майбутніх лікарів, тренерів і психологів іспит з біології вирішальний. Адже це профільний предмет. Кілька тестувань вже позаду. Українську мову, математику та історію. Перший запам'ятався, він є першим. Саме більше страху. Ну, але здали нормально, як хотілося. Найстрашніше було здавати перший іспит – це англійську мову, але біологія страшна по-своєму, тому що в мене це буде профільний предмет, і треба його здати якнайкраще. Напевно, найважча тема взагалі з курсу біології шкільної – це генетика, і мені чогось екологія заплутана. Вона не стосується біології, але вона заплутана для учнів. Хотілося б здати якнайкраще, щоб поступити і здійснити свої мрії, які були задумані. І бажаю удачі всім, хто сьогодні здає до 4-й школі. Всім бажаю здати на високий бал, важливо прохідний. Хвилюються і батьки. А це група підтримки дівчини, яка обрала криміналістику. На іспит з біології принесли яблука. То вітамін для дитини. Не легше ні вболівати, ні здавати. Пережиття як тут, так тут.
Кожен, хто бере участь у випробуваннях, повинен мати при собі документ, що засвідчує особу, запрошення та сертифікат зовнішнього незалежнього оцінювання. Майже усі запаслися кількома ручками однакового кольору. Тестування відбувається у 16 аудиторіях, у кожній 15 молодих людей. Доки вони займають місця в аудиторіях, інструктори відкривають контейнер із завданнями. Роботи тернополян оцінюватимуть у Дніпропетровську. Пункт тестування у 24-й школі особливий. Тут проходять випробування випускники з особливими потребами. Я думаю, що тут всі умови створені для того, і на пунктах тестування, де ми цього року проходили, ці діти здавали, нема проблем, все стараємося зробити і створити їм умови, і доброзичливе ставлення, і щоб вони себе не відчували незручно. Інструктори кажуть, цього року випускники не користуються шпаргалками. Спроб пронести мобільні телефони сьогодні також не було. Я такого не замічав за абітурієнтами, але на мій розсуд не варто такого робити, краще своїми зусиллями і буде все гаразд. На даний момент для мене ніяк немає складності, просто прийти, зосередитись, написати. Хотів би стати тренером футбольним, поступаю педагогічно на фізкультурника. На пункт з'явилися всі з документами такими, як належить. Не було таких, що сплутали школу. Всі попали в цей пункт тестування, що треба. Зареєстрованих 230 чоловік, не з'явилося 24. Під час попередніх тестувань кількість випускників, які не прийшли на іспит, також сягала двох десятків. Майдан Гідності ожив у живописі. У Державному архіві області відкрили виставку, присвячену революційним подіям в Україні. Представлено 18 робіт художників Тернопільщини, серед яких Марія Ділай, Андрій Білоус, Ольга Якубовська та Микола Кафтан. Революція Гідності, яка сколихнула Україну, назавжди змінила свідомість мільйонів людей. Свої патріотичні почуття кожен висловлював по-різному. Хтось у Києві на барикадах, дехто матеріально допомагав мітингуючим, а були й такі, хто підтримував духовно – словом, піснею, поетичним рядком. Революція породила справжній вибух творів мистецтва, в тому числі живопису. Тернопільські митці вирішили об'єднати роботи, написані під час Майдану, у єдину експозицію і показати її світові. Ті люди, які пройнялися ідеєю історії нашої і Революції Гідності, вони залишать такий слід, котрий потім допоможе молодим новим поколінням в історії України відчувати і пишатися своїм народом, який показав всьому світові, наскільки він величний, наскільки він мирний і наскільки він добрий і світлий. Кожна картина втілює події революційних буднів. Символи, підтексти, обличчя Майдану передають його величний дух. Ці події трагічні дуже вплинули на людей, які обдаровані творчим духом. І всі вони переживали ці події, віддавалися їм і на своїх полотнах втілили оці почуття, оцей намір показати, що вони думають про революцію, про історію нашої країни, яка твориться новою хвилею. Незабаром до експозиції приєднаються картини митців з інших областей. В архіві вона перебуватиме до 4 липня. Наступним містом, яке прийме у себе виставку, будуть бережани. А далі картини з Майдану помандрують Україною. Побачити роботи захотіли й у Парижі, і в Варшаві. І маємо інформацію від правоохоронців. За вбивство матері жителька Тернопільщини проведе 7 років у в'язниці. Такий вирок суду. Детальніше у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. За вбивство матері жителька Тернопільщини проведе 7 років у в'язниці. Вирок суду вислухала 30-річна жителька Кременецького району, яка у вересні минулого року жорстоко позбавила життя найріднішу людину – матір. Про виявлення мертвої пенсіонерки у чергову частину Кременецького райвідділу міліції повідомили з районної лікарні. Медики швидкої, які прибули на виклик, нічим допомогти 69-річній жінці вже не змогли. За справу взялися місцеві міліціонери. Правоохоронці з'ясували, що напередодні увечері донька, прийшовши додому на підпитку, почала сваритися з матір'ю і накинулася на неї з кулаками. Обвинувачена нанесла багаточисленні удари руками та ногами в життєво важливі органи потерпілої.
Голову же від груди ударив головою та тілом підлогу. Про умисел на вбивство свідчить сила нанесення ударів, яких ми непотопнічні внутрішніх органів потерпіли. Поведінка обвинувачених після вчинення злочину, яка полягала в тому, що вона, усвідомлюючи безпорадний стан своєї матері, про що сама вказувала пояснення, не надавши їй допомоги, залишила в стані лежати на підлозі і пішла спати. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка невдовзі померла. Стосовно підозрюваних не було розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Колега судді вважає, що покарання призначене судом першої інстанції Олега у віці 7 років позбавлення волі повністю відповідає ступеню тяжкості вчиненого нею злочину та особи засудженої у вигляді цієї санкції статті обвинувачення є достатнім та необхідним для її виправлення та попередження вчинення нових злочинів. Вирок суду є обґрунтованим законом, будь-який передбачений статтями 408-409 КПК України ставлю єдине чи скасування. Про що ставить питання полям, не виявлено при перевірці справи апеляційного порядку. А тому задоволення апеляційної скарги обвинувачення Олега слід відмовити. А далі про позитивне. Тепла пора року – найкращий час для відпочинку. Літня метушня, роздуми про те, куди поїхати, аби добре відпочити, забирають багато сил та енергії. Який відпочинок обирають тернополяни, цікавилися наші кореспонденти. Для відновлення фізичних і моральних сил людині потрібно 10 днів, максимум 2 тижні. Можна відпочивати всі 30 днів, але тільки активно. Психологи радять не витрачати усі відпускні дні за один раз, а поділити їх на 2-3 частини і використовувати через 4-5 місяців. Оптимальною вважається двотижнева відпустка. Получається, 2 тижні – це ще людина не встигне адаптуватися і відпочити, а 30 днів – це забагато. Тому треба для кожного індивідуально підбирати свій такий термін для відпочинку. Але якщо з'ясувати, то взагалі людина може відпочити, відновитися за 3 дні. Всі інші дні – це просто період адаптації. Наприклад, якщо людина бере 2 тижні відпустки, то перший час вона просто адаптовується до нових умов і 3 дні відпочиває. Для кожного типу характеру свій відпочинок. Якщо холерики надають перевагу активному відпочинку, то меланхоліки люблять спокійніші місця. Для них відпочинок може бути удома перед телевізором. І для кожної людини відпочинок – це знов така індивідуальна річ. Тому якщо людина не дивиться протягом довгого часу телевізор, то, мабуть, навіть провести один день біля телевізора для неї буде цікаво і позитивно, і вона відпочине. Але, знов ж таки, відпочинок – це просто переключення на інший вид діяльності. Тому краще всього відпочивати на природі, де є кисень, щоб можна було позитивні якісь емоції отримувати і дихати, насолоджуватися природою, насолоджуватися чимось позитивним. У нас є прекрасний став, озеро, ну, і тут можна відпочити повністю, нормально. Ні. Чому? Тому що є інші справи, і я не місцева, так що я не знаю, як в Тернополі відпочивати. Як ви відпочиваєте? З сім'єю, вдома, природа. Що для вас відпочинок? Це сім'єю, вдома, що робите? З друзями, різні забави, поїздки на озеро, річку і так далі. Ми не плануємо цього року відпочивати, тому що ми запланували іншу роботу, ми будуємося, і чоловік їде на роботу. І не плануємо цього року відпочивати, відпочинемо вдома. А взагалі, як ви відпочиваєте? Що для вас відпочинок? Активний більш, ми ліпше не на моря, ми любимо поїхати в Карпати з сім'єю. Любимо активний відпочинок, а не відпочивати на сонці. Якщо почати відпустку, аби як, ще з перших днів улюблена робота не принесе задоволення. І виникне відчуття, що відпочинку наче й не було. Найкраще адаптуватися до робочих буднів після двотижневої відпустки. Організм ще не зовсім розслабився, тому легше повертатися до робочого ритму, каже психолог Світлана Яхван. Комусь подобається активний руховий відпочинок. Для когось відпочинок – це просто мрія походити цілий день в піжамі або, наприклад, повалятися в ліжку. Ну, відпочинок має бути такий, щоб людина за цей час відновила всі свої сили, набралася якихось позитивних емоцій і дійсно могла з новими силами прийти до виконання роботи. Відпочинок не повинен бути пасивним, проте, як стверджують психологи, в першу чергу слід прислухатися до свого організму.
Щоб відпочинок вдався, треба гарної погоди, а поки синоптики її найближчим часом не прогнозують. Тож на завершення нагадаємо, у зв'язку з виходом активного циклону з південного заходу та проходженням його атмосферних фронтів, завтра на Тернопільщині погіршаться погодні умови. Часом дощі, вранці та вдень сильні дощі, грози, вранці та вдень місцями град, поривчастий східний вітер. Зниження температури повітря вночі 8-13, вдень 14-19 градусів тепла. Медико-метеорологічна ситуація третього типу. Надалі опади поступово припинятимуться і до кінця місяця очікують до 26 градусів тепла. Отож, не забувайте завтра парасольки, одягайтеся тепліше і бережіть своє здоров'я. А на цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам. Побачимось!